Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 33 600 осіб ліквідовано, танків 1468, бойових броньованих машин 3577, артилерійських систем 745, РСЗВ 235, засобів ППО 98, літаків, 216, гелікоптерів 181. Автомобільної техніки та автоцистерн 2523, кораблів катерів 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 598, крилатих ракет 130, Спеціальної техніки 55. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Запорізькому напрямках Смерть ворогам.